23 листопада у Мукачівській РДА Геннадій Москаль представив громаді виконуючого обов'язки начальника Мукачівської райдержадміністрації. Ним став Ілля Токар. Призначити Токаря Ілля Івановича відповідно до статті 6 і 39 закону про місцеві державні адміністрації з метою безперебійного функціонування державного органу покласти на Токаря Іллю Івановича, заступника голови Мукачівської районної адміністрації, за його згодою з 23 листопада 2018 року тимчасово виконання обов'язків голови Мукачівської районної державної адміністрації. З чим я вас і вітаю. Першими векторами роботи для Іллі Токаря, за словами Геннадія Москаля, мають стати дороги у районі, а саме їх ремонт. Оскільки, на думку голови Закарпатської ОДА Сергій Гайдай, місію із відновлення автошляхів у Мукачівському районі провалив. Пан Гайдай провалив. Два райони у нас провалили. Великий Березник і Мукачівська РДА. Ремонт капітальний. І середній поточний ремонт автомобільних доріг районного значення. Очільник обласної державної адміністрації каже, у Мукачівському районі є ряд важливих питань, які потребують негайного вирішення. Тож залишити адміністрацію без керівника неможливо. Ви бачили, скільки люди піднімають питання, і більшість з них, 90% – це дороги. І це саме гірше. Це от два райони, які абсолютно керівництво, не я хочу ще після цього поспілкуватися з паном Токарем, сказати, що в першу чергу подивитися, що голова обласної, тої районної ради запропонував. Ми буквально сьогодні все перекинемо. Головне, щоб воно було на пользу людям. Тому це і зв'язано з тим, що людина оказалась безвідповідальна. Варто додати, що в липні роботу очільника Мукачівської РДА Сергія Гайдая щодо ремонту доріг в районі більшість депутатів визнали незадовільною. Також нагадаємо, що журналістам із достовірних джерел стало відомо про те, що Служба безпеки України позбавила Сергія Гайдая доступу до державної таємниці. Це означає імовірне звільнення з посади державного службовця. З 23 листопада обов'язки голови Мукачівської РДА виконує Ілля Токар.